Заморозити не вдалося. Україна успішно здолала цей опалювальний сезон. Попри війну та постійні обстріли критичної інфраструктури, переважна більшість осель українців постійно була з теплом. Держава, зокрема, група «Нафтогаз» усю зиму без перебоїв забезпечувала теплом і газом усіх українців. І це при тому, що кількість таких користувачів, визнають, під час війни зросла. Окрім того, в окремих регіонах група «Нафтогаз» спільно з місцевою владою розвивала і альтернативну теплову генерацію, аби забезпечити енергетичну стійкість. Завдяки такій злагодженій роботі чимало регіонів суттєво знизили втрати тепла і споживання газу. У Житомирі, для прикладу, вони зменшилися на 18% порівняно з минулим роком. Також через теплу погоду наприкінці березня 6 областей розпочали завершення опалювального сезону. Утім, у квітні через різкий спад температури та сніг місцеві комунальні служби поновили його. Тепло, обіцяє очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов, буде до того часу, поки вимагатиме ситуація. Компанія має необхідний запас палива і готова постачати його українцям та котельням. Групи «Нафтогаз» достатньо об'ємів газу і палива для того, щоб забезпечити українців теплом стільки, скільки буде потрібно. Ну і головне, я хотів би нагадати, що енергоефективність залишається пріоритетом для міст. І ми маємо дбайливо ставитися до наших найважливіших ресурсів. Дуже велика заслуга в цьому опалювальному сезоні – проходження «Нафтогазу». Бо ті ціни, які фактично він дав для населення, для бюджету, дали можливість не піднімати тарифи. З іншого боку, постійно йшла комунікація на протязі всього опалювального сезону з мерами міст, і це дало можливість все ж більш-менш спокійно пройти цей опалювальний сезон.